парків, щоб всі голови територіальних громад розуміли. В Кременчуцькій міській раді це 5 локацій, в Горішньополамінській міській раді 2 локації, по одній локації в Радиській селищній раді, Оболонській сільській раді, Омельницькій сільській раді, Ожицькій селищній раді, Миргородській міській раді, Великобогачанській селищній раді, Великобудищанській сільській раді, Краснолуцькій сільській раді, Ромоданівській сільській селищній раді, Сергіївській сільській раді, Полтавській міській раді 4 об'єкти, в Диканській селищній раді, в Карлівській міській раді, в Мартинівській сільській раді, в Мачухівській сільській раді, в Нехворощанській сільській раді, в Новоселівській сільській раді, Решетилівській міській раді та Щербинівській сільській раді. Вся інформація щодо локації, щодо дизайну елементів, які плануються бути встановлені, є в управлінні молоді та спорту обласної державної адміністрації. Прошу вас проконтролювати це питання, воно є дуже важливим. Це один із перших кроків щодо розміщення потім 500 майданчиків, мультифункціональних майданчиках в містах та селищах Полтавської області. Тому прошу всіх долучитися, взяти на контроль це питання. Також звертаюсь до голів районних державних адміністрацій, також взяти це питання на особистий контроль. Які будуть питання по цьому?